Вибухнула квартира в 9-поверхівці на вулиці Попова у Кропивницькому. Сталося це близько 4-ї години. Від вибухової хвилі повибивало шибки навіть з вікон сусідніх під'їздів. Запах газу в квартирі мешканці відчули ще зранку. На момент вибуху там працювала газова аварійна служба. За попередньою інформацією, одна людина загинула та троє постраждали. Із них двоє дітей 8 і 13 років. Їх з опіками госпіталізували до обласної дитячої лікарні. Ми сусіди, ні одного вікна нема, ні одних дверей. Стінка одна впала повністю, а друга куски вивалюється. Я подумав, що петарду там взорвали там на вулиці. Вижу, ззаді стіна ребнутая, дим. Думаю, що там случилось? Вижу, мама забігає ко мені в спальню, ми сразу же біжимо брати речі і уходимо моментально, тому що я дуже боявся, що я умру. За попередньою інформацією, є троє потерпілих. Це двоє дітей і один дорослий. І також є загиблий, якого щойно наші рятувальники визволили з-під завалів. О 16:44 пожежу вже локалізовано на площі 60 квадратних метрів. Наразі на місці події працюють 7 одиниць техніки і 28 чоловік особового складу.